Etsy-магазин після паузи. Як просувати свій Etsy-магазин безкоштовно? План роботи. Вітаю вас, друзі, з вами Прохоровська Світлана. В цьому плані роботи нам буде допомагати Тамара зі своїм Etsy-магазином чудових і дуже гарних картин Тамара Іванова Арт. І ми з вами відразу перейдемо до нашого плану роботи. Але перш за все я хочу вас зрозуміти, чому я наполягаю от іменно на такому плані роботи. І я написала ось таку статтю і вступ. Шановні майстри, що означає пауза, відпустка Etsy-магазину? Але ж ми пам'ятаємо, всі українські Etsy-магазини побували в відпустці. Хто вже вийшов з нього, а хто ще тільки планує виходити. Це означає, що ваших лістингів, товарів не було в пошуку. Вони вилетіли з нього. Їх довгий час не бачили і пошуковики, і люди. Тобто з вашими лістингами не було довгий час ніякої активності. І тепер вам потрібно привернути увагу в першу чергу пошуковиків, щоб вони знову знайшли ваші лістинги, побачили, що вони існують, почали показувати потенційним клієнтам ваші Etsy-лістинги. А як привернути ось цю увагу? Потрібно зробити певну роботу по просуванню свого магазину. Вона називається SEO-просування. Я дуже багато і просто пишу в свої книги про Etsy SEO. Якщо вам цікаво, почитайте, я вам ще покажу. А перша черга, на що ми звертаємо увагу? Щоб для цього пройти, ви начебто додати свій Etsy-магазин знову в пошук, знову зробити його видимим, що для цього можна зробити в своєму Etsy-магазині і в інтернеті в цілому. Тобто це частина SEO-роботи, і вона має певні пункти. Якщо ви їх робите, ви повертаєтесь, і ваш магазин видно. Якщо ви їх не робите, то у вас, вашого Etsy-магазину не видно в пошуку. І перш за все, ми перевіряємо ваші ключові слова-теги на головній сторінці, де вони мають бути заповнені. Пам'ятаємо, що ми дивимося на title Etsy-магазину, announcement секції, і от дивимося, у Тамари, ось він заповнений, так, title Etsy-магазину, секції, які там мають бути теги, ключові запити, ми ще поговоримо. Але спускаємося до самого низу. І от ми дивимося, є секція about, тобто, де гарний текст, насичений ключовими словами, важливими для вашого Etsy-магазину. Де ваші фото, де ваше відео за роботою, де ваші FAQ, да, часто задаваємо запитання. Тобто, якщо ви частину роботи не робите, якщо ви про неї знаєте, то це все впливає на головній сторінці, на просування вашого Etsy-магазину. Якщо у вас певні пункти не заповнені і вони не насичені ключовими словами вашого Etsy-магазину головними, то пошуковик не розуміє, а що ви тут продаєте. Тобто, якщо ви знаєте, але не робите, то повірте мені, це дуже важлива частина роботи. І якщо ви виводите із сплячки ваш Etsy-магазин із того періоду, коли його ніхто ніде не бачив, то вам потрібно це доробити, якщо у вас це не зроблено. Слідуючий етап – перевірка лістингів. Заходимо до магазину Тамари, дивимося на її чудові картини. Картини дійсно дуже гарні. І давайте по одному відкриваємо із кожної секції. Відкриваємо, по першій картинці відкриваємо і відкриваємо. І що я в першу чергу, як консультант, на що я дивлюся? Ми з вами будемо перевіряти в лістингах, я секундочку, щоб нічого не забути, ми будемо перевіряти тайтл Etsy-лістингу. По-старому написаний, доволі довгий, там набір, уже, як кажуть, повтор ваших ключових запитів із 13 тегів. Ми будемо дивитися, чи є 10 фото-відео. Ми будемо дивитись опис товару і наявність в цілому 13 тегів. І перш за все, я завжди дивлюся завжди верх та низ. Верх написаний по-старому принципу тайтл Etsy-магазину. І швиденько спускаємося вниз. А де теги? А тегів немає. Якщо, можливо, це можливо, якийсь збій на Etsy сьогодні. Але я за 2 дні і вчора передивлялась Тамарин магазин і сьогодні, то я відкрила абсолютно всі лістинги і я починаю дивитись, шукати теги. А де тегів немає? Є тільки категорія Etsy
Є вказана категорія товару на Etsy, а самих 13 тегів зовсім немає. От вам одна із відповідей. Це дуже груба помилка. Якщо ви в своїх лістингах ніде не заповнюєте теги 13 тегів або 1-2 теги які-небудь вставляєте, то, як кажуть, не дивуйтесь, чому вашого Etsy-магазину не видно в пошуці. Потім, на що ми з вами дивимося? Якщо у вас по старому принципу доволі довго, от весь, як кажуть, набір словарного запасу, словникового запасу, який ви знаєте на цю тему, ви написали, і це ніяк не допомагає просуванню вашого Etsy-магазину з таким тайтлом. І хто не дивився аудити інших магазинів, подивіться, будь ласка. Але дуже багато магазинів, у яких погано з пошуком, у яких погано просувається Etsy-магазин, от загалом дуже часто написано тільки ось такі доволі довгі тайтли на всі 140 символів, а зараз, хто пам'ятає, хто слухав, то рекомендація з минулого року намагатися за основою головного ключового запиту, певного ключового запиту до виробу, писати короткі тайтли розміром 40 символів. Це всього-навсього декілька слів. Це всього-навсього десь приміром 4-5 слів десь буде, і фактично це ключовий запит плюс пояснення, а що ви продаєте. Якщо це картина, ви можете указати, залишити свій розмір в інших, якщо це буде вашою конкурентною перевагою. Але якщо це не є вашою конкурентною перевагою по товару, то розміри ви не додаєте і не вставляєте в свій тайтл, щоб його не збільшувати. Дивимося по всім фото, дивимося, чи є 10 фото і дивимося, чи є в наявності відео. Якщо ви продаєте товари, то відеоогляд обов'язковий, 10 фото ваших теж обов'язкові. Так, це ми все перевірили. Так? Description, ще одне. Коли я передивилася всі описи, всі лістинги, у Тамари їх небагато, то я бачу, що опис називається, написаний за принципом копіювати та вставляти. Що це значить? Тамара зробила схожий або майже однаковий опис до всіх лістингів і копіювала і додавала його до інших лістингів. Що це означає? По-перше, в описі товару він не починається головного ключового запиту і він, як вам сказати, майже однаковий. А ось такий опис товару без ключових слів, без копірайтингу, без унікального, він не допомагає вашому просуванню. Він має бути переписаним. Чому? Тому що коли такий опис копіювати, вставити її, людина щось може прочитати, але, на жаль, для просування це просто ноль. Слідуючий пункт. Коли ви зробили два перші пункти, коли ваші ключові слова та теги на головній сторінці прописані, ви перевірили лістинги, відкоригували title, description, 13 тегів лістингу, ви можете запускати свої акції, ви можете запускати, якщо є можливість, безкоштовну доставку. Потім вам слід проаналізувати ринок, конкурентів, аналіз цін і попрацювати зі своєю асортиментною лінійкою. Регулярне виставлення нових лістингів по основній секції. Особливо варто робити це новим Etsy-магазинам, особливо у тих, яких немає продажів, декілька продажів, та Etsy-магазинам з невеликою кількістю продажів. Якщо ми заглянемо з вами, секундочку, до топ Etsy-продавців, то ви зауважите, ви побачите, що коли зрівнювати ці магазини, то ми ось до Тамари повернемося, у неї є 19 лістингів. Перш за все, щоб ви пам'ятали, скільки в неї є лістингів, так? І вона це пам'ятає. А ми дивимося до топ-продавців картин на Etsy. І тепер ми дивимося зараз, на даному етапі, не на кількість продажів, да? Але все ж це таки топ, а ми дивимося на кількість лістингів. І дуже у багатьох топ-продавців загалом завжди топ-кількість лістингів, да, у видачі. Тобто, якщо у вас 20 картин, то скільки раз вас в день покажуть на Etsy? А якщо у вас майже 1000 картин, то скільки раз вас покажуть, ваш Etsy-магазин з'явиться в пошуку на Etsy? Відповідь ви маєте знати самі. Це просто математика. Я вам для прикладу показую топ-продавців. Ось ще один топ-продавець. В нього 779 лістингів. Дивимося в магазин поменше. І ось цей магазин поменше – ще цікавинка, коли ви аналізуєте своїх конкурентів, коли ви аналізуєте свою нішу. Якщо ви пам'ятаєте, ми говорили в попередніх аудитах, дуже важливо те, що
є на Etsy дуже популярним – персоніфікація. Але якщо ми кажемо про картини, про oil painting, про картини маслом, то яка ж може бути персоніфікація? А ми починаємо дивитися, а що люди люблять замовляти кастом. Якщо ви художник, якщо ви маєте змогу малювати тваринок, да, якщо у вас є змога малювати тваринок по фото, ми з вами зараз бачимо по 165 доларів бестселери, є портрет сім'ї, є портрет собачки. Тобто за кордоном люди з задоволенням замовляють портрети своїх домашніх улюбленців, свої портрети. Можливо, ви не як художник, наприклад, ми говоримо про художників, не вмієте цього малювати. Але подумайте, прорахуйте асортимент, що ви можете робити із тих топ-направлень, які на Etsy по вашому виду товару зараз дуже, ну, як мають попит. Ось я на що вашу увагу звертаю. І плюс ось цей Etsy-магазин має 184 лістинга. Зверніть увагу. Тобто, якщо у вас 20 лістингів на даному етапі, не забувайте, що лістинги можна виставляти і під замовлення. Не тільки готові картини, не тільки готові роботи, а й під замовлення. Тобто, якщо у вас всього 19 лістингів, а у людей, які набрали на зараз, на даному етапі, мають середню кількість продажів і топ-кількість продажів, і ви бачите, що ви по кількості лістингів дуже відстаєте, то вам не треба задаватися за питанням, а треба мені додавати ці лістинги чи не треба. А от коли ви це бачите по аналітиці, то уже відповідь, що давно потрібно працювати і потрібно працювати активно. Ідемо з вами далі. Листаємо. Слідуючий пункт – регулярна робота з зовнішніми посиланнями на ваш Etsy-магазин. Тобто, сьомий пункт, після того, як ви зробили попередні, вам потрібно робити пости в соціальні мережі, де є посилання на ваш лістинг та робота з сайтами та блогами, де можна розмістити статтю з посиланням на ваш сайт або лістинг. Висновки які? Ваша задача після оновлення в вашому Etsy-магазині обов'язково ділитись посиланням Twitter, Pinterest, Facebook, YouTube. Знайдіть на Pinterest та Facebook англомовні групи по продажу handmade або ваших товарів. Якщо це картини, то картини. Якщо інший товар, то інший. І запишіться до них, щоб репостити свої пости з цих соціальних мереж до Facebook-груп або до Pinterest. Тобто, ми прискіпливо відносимося, коли розкручуємо наш Etsy-магазин до переліку тих робіт, які маємо робити, і робимо їх регулярно. Давайте ми подивимося ще на певні помилки. Перевіряємо основні ключові слова Etsy-магазину. Ось Тамара обрала Original Oil Painting. Вона обрала цей ключовий запит, а ми дивимося, що він в Google США від 100 до 1000. Фактично, який головний ключовий запит по магазину, який продає картини маслом? Фактично, це oil painting. Якщо це oil painting sales ще може бути, то тобто ними треба керуватися. Вони будуть і в описі, вони будуть повторюватись і в секціях магазину. А другі, другорядні, ми до головного ключового запиту пояснюємо, додаємо, що це. Якщо це пейзаж, то додаємо пейзаж. Якщо це квіти, то це додаємо квіти. Інколи може бути, що цей ключовий запит буде більше, ніж 20 символів. То ми дивимося, а які ключові запити ще ми можемо додати паралельно схожими або які доповнюють, да, ось наше направлення по нашій роботі. Тобто, яка задача? Ми з вами бачили, що оці ключові запити треба добрати, основні та другорядні, пропрацювати на головній сторінці цього магазину та в лістингах, в тайтл, в описі, в 13 тегах. Оцю роботу потрібно обов'язково зробити. Переглядаємо всі лістинги в цьому магазині. Давайте підкреслимо помилки, які допустила Тамара. Головна помилка – немає жодних тегів в лістингах, як ми з вами дивилися. Їх просто абсолютно немає. Ну, по крайній мірі, ми з вами, коли робили я аудит, ми їх зовсім не бачили. Внизу тільки указано, в якій категорії на Etsy видно ваш лістинг. Це дуже велика помилка. Потім дивимося, які ще є помилки. Не у всіх магазинах є 10 фото та відеоогляд. А також помилка дублюється опис товарів. Копіювати, вставляти. Він доволі невеликий та з помилками по ключовим словам, тегам. Це нічого, це абсолютний нуль для просування.
Висновки. Що можна зробити, які поради дати майстрам щодо просування Etsy-магазину після паузи? Потрібно виконати всі вище сказані пункти від 1 по 7, попрацювати з магазином та соціальними мережами регулярно, підкреслюю регулярно, бажано щодня з понеділка по п'ятницю. І навіть порахуйте самі, якщо ви виставляєте лістинги в будні дні, це всього 20-21 лістинг за місяць. Це так небагато, це доволі мало. А скільки лістингів у ваших конкурентів, скільки їх у топ-продавців по вашому виду товару, навіть у молодих магазинів, які зараз добре-добре піднімаються і які отримують багато продажів. Тобто, якщо вам, друзі, потрібно більше знань про Etsy теги та просування вашого магазину, прочитайте в моїй книзі «Etsy SEO. Як підібрати Etsy теги самому». Там дві книги, книга і чек-ліст. Можете зайти в мій Etsy магазин, почитати, подивитися. Є різні набори, є більше, є менше, кому як зручно вивчати. Але перш за все, коли ви надієтесь на просування Etsy магазину після паузи, пройдіться по своєму Etsy магазину. Це якраз той час виправити помилки по тегам, помилки по просуванню, доробити все, що у вас не зроблено на головній сторінці, і відкоригувати ваші лістинги. Відкоригувати лістинги – це 3-5 лістингів. Можна брати із кожної секції по одному і 1-3 в день коригувати і оновлювати. А потім, коли ви цю роботу вже зробите, виставляти нові лістинги для подальшого оновлення вашого Etsy-магазину. Якщо ви будете дивитися в топ Etsy-продавців і казати, що у них не так, або вони лістинги нові рідко виставляють, у них на даному етапі є постійні продажі і оновлення одних і тих самих лістингів, у них додаються відгуки, у них додаються посилання із соціальних мереж, люди діляться їхніми картинами. Це багато вже відомі художники, відомі магазини по соціальним мережам. І у них це теж впливає на SEO-продвіження їх Etsy-магазинів. А коли ви новачок, у вас цього всього немає. Тобто вам потрібно дуже активно та регулярно працювати і в самому Etsy-магазині, і ззовні в інтернеті. Друзі, що не ясно, прошу задавати ваші запитання під цим відео. Бажаю і Тамарі, і кожному Etsy-продавцю, кожному майстру успішних продажів за кордон. З вами була Прохоровська Світлана. Удачі вам у всьому, всього вам найкращого, швидкої нам перемоги та слава Україні!